До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Сьогодні в Україні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Першим цьогоріч абітурієнти складатимуть тест з математики. Він розпочнеться об 11 годині. Про це журналістам Суспільного повідомила проректорка з питань ЗНО і моніторингу якості освіти області Наталія Лісова. З її слів, щоб скласти тестування з математики, в області зареєструвалися 3948 абітурієнтів. Для них в області створили 16 пунктів тестування. Окрім Черкас, ЗНО складатимуть в Золотоноші, Смілі, Умані, Шполі та Монастирище. Як абітурієнти готувалися до першого тестування та чи будуть порушення, розкаже наша Ольга Гуржій о 13:30. Сьогодні з 6 ранку у міському парку «Сосновий Бір» працівники дирекції парків розпочали обробляти дерева від кліщів. Про це повідомила прес-служба комунального підприємства «Дирекція парків». Як зазначено на фейсбук-сторінці закладу, дерева оброблятимуть до 8 години. В цей час працівники дирекції парків просять містян утриматися від прогулянок парком. Для чого оброблятимуть дерева, нині дізнається наша Тетяна Недбайло. Детальніше дивіться у випуску новин о 13:30. Підвал будівлі, зведеної в кінці 19 століття, у Черкасах нині ремонтують. Він цегляний та з арками, знаходиться на розі вулиць Хрещатик та Байди-Вишневецького. Про це кореспондентам Суспільного розповів краєзнавець Сергій Ганицький. Більше Тетяна Ревар скаже. Це двері, які ведуть до підвального приміщення будівлі кінця 19 століття. Спочатку будинок слугував житлом для купців, пізніше тут знаходилися громадські місця та державні структури, розповідає краєзнавець Сергій Ганицький. Для більшості черкасів вона як заклад харчування, бо на першому поверсі, як і в давні часи, і по сьогодні якраз розміщені різні заклади. А ось другий поверх, він значить, був закритий, насправді там розміщувалося багато різних структур. Одна із останніх – це була спілка письменників Черкащини. На цеглі, з якою викладені стіни підвалу, збереглися ініціали власника цегельного заводу. У приміщенні залишилися речі з радянських часів. Нині тут проводять ремонтні роботи. В радянські часи використовувалося під різноманітні, скажімо так, для зберігання всього, що можна було зберігати під якісь магазини, складські приміщення, тому подібне. На цій інформаційній дошці згадується про будинок купця Бєлохова. Про те, що ось, ймовірно, є дві версії, що одна якраз в цій будівлі розміщувалася, і купець Бєлохов у 1928 році відкрив кінематограф в місті Черкаси. Поруч у сусідній, колись півтораповерховій будівлі, є схожий підвал площею 200 квадратних метрів. Нині тут виставкова зала музею Кобзаря. Так само, як і сусідня, воно має давню історію, розповідає завідувачка музею Ольга Шарапа. Ця будівля, яка належала купцям Цибульським, вона була півтораповерховою. Перший поверх – житлове приміщення, а в підвальному приміщенні знаходився магазин, який називався «Він» і других заморських товарів. На початку ХХ століття приміщення було перебудоване. Добудований другий і третій поверх, очевидно, зроблена реконструкція і першого. І в 89-му році, коли відкривався музей Кобзаря, це приміщення нам дісталося в доволі занедбаному стані. Оця архітектура, оці арки були закладені старою совєтською цеглою. Вставлені були двері якісь. Знаєте, тут були на стінах, на цегляних стінах і написи, якісь там залишки написів депутатів трудящихся, от такі засідання колись тут якісь проходили. Ми тут знаходили і залишки добротного, якісного паркету з червоного дерева. Зі слів Сергія Ганицького, такі підземні приміщення не єдині в Черкасах. Як згадують, скажімо так, люди трошки старшого віку, що подібні ходи тягнулися якраз практично до нинішнього приміщення, де розміщений Ерік. Хоча, подивившись ось там, можна побачити, що певні частини десь замуровані, кладка пізнішого часу. Можливо, це вказує на те, що якраз певні роботи в цьому напрямку проводилися. Тетяна Рева, Федір Коцаба, Сергій Єфімов. Новини. О 8:30 наступний випуск новин. Побачимось.